Масштабні кадрові чистки. Останніми днями своїх посад лишилися з десяток чиновників та держслужбовців. З різних причин. Найгучніша відставка – заступника глави Офісу президента Кирила Тимошенка. Він написав заяву за власним бажанням. Тимошенко був у команді президента ще з часів виборчої кампанії. Та, вочевидь, настав час змін. Офіс президента, він вимушений перевлаштовуватися під нові реалії військові і шукати людей, які будуть більш адекватні, конкурентні саме викликам військового часу. І тому, в принципі, це така головна мейнстрімівська причина, чому Тимошенко був там уже не зовсім на своєму місці. Ну і не варто скидувати також зважелів, можливі кулуарні якісь там причини. Та святе місце порожнім не буває. І напередодні ввечері новим заступником керівника Офісу президента став Олексій Кулеба, який до цього був головою Київської обласної військової адміністрації. З попередньої посади його звільнили, як і ще чотирьох його колег – голів Дніпропетровської, Запорізької, Сумської та Херсонської ОВА. І якщо Кулеба пішов на підвищення, то до очільників інших областей є питання. От, приміром, Валентин Різниченко, голова Дніпропетровщини, був фігурантом кримінального провадження. І журналістські були розслідування щодо незрозуміло якого фінансування дорожніх робіт на компанії, які напряму афілійовані з губернатором Дніпропетровської області. Пам'ятаєте, коли перераховувались гроші на компанію, де одним з бенефіціарів була людина, фітнес-тренер, яка була помічена, ну, незрозуміло в яких там близьких, неблизьких стосунках з губернатором Дніпропетровської області, але те, що зв'язок був, це ви з'ясували саме журналісти, це факт. А в Запорізькій області був інший скандал із можливим розкраданням гуманітарки. НАБУ наприкінці літа провело обшуки в міській раді та облдержадміністрації. Своїх посад позбулися не лише регіональні чиновники, перетрусили і Кабмін. Одна з гучних відставок – заступника міністра оборони В'ячеслава Шаповалова, який сам написав заяву на звільнення через скандал з закупівлями для армії. Міністерство оборони, вони… Ну, не виключають, що там були проблеми з закупівлями, а оскільки пан Шаповалов, який був заступником міністра, відповідав саме за державні закупівлі, це в тому числі відповідь Міністерства оборони суспільству, яке задає питання щодо і цін закупівель, і механізмів закупівель, і так далі, то тут хтось повинен все рівно понести покарання. Портфелі заступників міністрів забрали ще у трьох держслужбовців, а до цього звільнили ще одного заступника міністра розвитку громад та інфраструктури Василя Лозинського. Його підозрюють в отриманні хабаря в розмірі 400 тисяч доларів при закупівлі генераторів. Екс-урядника затримали, і Вищий антикорупційний суд вже обрав йому запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Також свого крісла через скандал позбавився заступник генпрокурора Олексій Симоненко. Він на 10 днів поїхав у відпустку в Іспанію ще й автівкою із охороною одного з львівських бізнесменів. Власне кажучи, щоб це не кидало дуже велику тінь на партію влади, то вони змушені такими людьми, які дуже гучні скандали потрапили, жертвувати. Ось саме це і відбулося. Звичайно, що наших західних партнерів упевнені, що вони теж мали питання стосовно якості роботи державного апарату і питання корупційних ризиків. Чому? Тому що наші західні партнери зараз надають гроші. Гроші є платників податків західних країн. Ці кадрові чистки не останні. Далі буде, анонсував президент. Анна Каменєва, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».